Ну, у вас здесь, а вы на чем будете ехать? На чем вы будете ехать? Ну ладно, я машину так забью, в белом месте не забью. Сполучені Штати направили есміни з масонів в Оманську затоку до місця атаки на два танкери, у які у США залишив владу Іран. Військові США заявили, що не мають наміру вплутуватися в новий конфлікт на Близькому Сході, але захищатимуть американські інтереси і свободу навігації. Це всі новини за три хвилини.